Херсоні у зв'язку зі складними погодними умовами оголошений триденний рівень червоної небезпеки. У зв'язку з тим, що зараз в Україні зросла кількість випадків загибелі від переохолодження, в кожній області встановлені пункти обігріву для населення. В Херсоні з вчорашнього дня було розгорнуто два пункти обігріву – на проспекті Святих Кирила та Мефодія 16А та по вулиці Вишневій 12. Просим людей, які не можуть знайти місце, підходить, гарячий чай, тепло, все це ми забезпечуємо. Дежурить здесь наряд круглосуточно, в любое время. У такому пункті обігріву розміром 6 на 6 метрів одночасно можуть знаходитися більше 20 людей. Якщо буде дуже холодно, значить вони можуть знаходитися здесь постійно. Если у нас такое было, что люди не помещались, значит, часть на улице, часть здесь. Ну, в такому режимі. У мобільному пункті обігріву люди зможуть зігрітися, випити гарячого чаю і підкріпитися бутербродами. Середня температура, яку підтримують чергові, 18 градусів тепла. Ми підбрасуємо в котел, підтримуємо температуру 18 градусів. По мірі зниження температури носимо і підбрасуємо. Так, ось зараз ми закрываем все. Ну, в таком виде теперь будет всем тепло. Первое – это какой-нибудь борщ, там, каша, котлеты, вот, порционно. Как правило, на количество, определенное количество людей, сколько у нас людей, мы даем заявочку, и нам привозят для обеда. Цей намет встановили напроти церкви Христа Спасителя між багатоповерхівками. Адреса – Святих Кирила та Мефодія, 16А. А це сьогодні перші відвідувачі. Коли на вулиці мінус 10 та ще й пронизливий вітер, такі пункти обігріву, особливо для безхатьків, справжній порятунок. Пункт обігріву – це добре. Ой, отлично. На вулиці холодно, а тут обігріли, чайку попили. Все отлично, даже питань немає. Тепло, приємно, гостеприємно, люди добрі всі. Це радує, що такі є віч. Усіх, хто звертається до пунктів обігріву, обов'язковому порядку реєструють. Також за потребами їм надають медичну та психологічну допомогу. У нас в обов'язковому порядку тут ще робиться флюорографія, абсолютно всі проходять флюорографію. Приїжджають сотрудники Красного Креста, волонтери теж приїжджають, допомагають, оказують медицинську допомогу, коли у многих ожоги, у многих ранення всякі непонятного происхождения. От перев'язки роблять, значить, кому треба, відправляємо на тубдиспансер після обслідування. Херсонці ж наголошують, що таких пунктів могло б бути більше, бо навіть люди похилого віку і самотні пенсіонери тут можуть зробити зупинку і обігріти. Мінус 11 градусів, це дуже холодно. І добре, поп'ють гаряченького, хоч погріються. Дуже добре. Рятувальники закликають жителів міста та області не бути байдужими та зносити до пунктів обігріву теплі речі, медикаменти та їжу. В середньому за день до кожного пункту обігріву звертаються понад 50 осіб. Хто не має даху над головою, тут можуть і переночувати. Рятувати людей від морозу такі намети будуть цілодобово, до перших показників плюсової температури на вулиці.